Рівномірно насипаємо та розрівнюємо пчелину об ніжку. Заповнюємо стільникові комірки за допомогою вібростолу. Ущільнюємо та пресуємо пилок за допомогою ручного виштовхувача. Процедура заповнення і ущільнення повторюється кілька разів з кожного боку, доки не заповнимо комірки на 2/3 їх висоти. Для заповнення кожної сторін нам знадобиться приблизно по 800 грамів пилку. Після заповнення поверхню стільникових комірок пазлів змащуємо рідким медом з двох сторін рамки. Підставляємо рамки у гніздо до бджолиної сім'ї на 2-3 тижні для дозрівання та ферментації у вулику. Після дозрівання перги рамки забирають і відокремлюють стільники пазли. За допомогою ручного пресу виштовхуємо гранули перги. Кількість видобутої перги з однієї рамки на вагах 1638.